організації «Майбутнє України». Дуже прохання любити всіх і дивитися по-червому на всі камери. Добре. Так, посередньо не надо. Розкажіть нам детальніше, що про тиждень доброти. Власне, в цьому році проєкт «Буковинська мрія» буде відбуватися в п'ятницю в Буковині. Це дуже радує, адже це є свідченням того, що проєкт живе, він потрібний і він розвивається. А ще це є свідченням того, що на Буковині все більше і більше знаходиться добрих чарівників, як назвали їх наші маленькі мрійники, яким є небайдужими мрії, бажання і доля дітей сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування. А якщо більш конкретно, я перепрошую, що тут зразу перебуваю, наприклад, порівняти минулий рік, скільки було цих проведінків, так? І враховуючи ситуацію в країні, чи їх не поменше, то кажете, що побільшило. Можна хоча б якісь цифри, якісь порівняння, можливо, те, що вас особисто вразило? Дивіться, порівняно з минулими роками, в цьому році у нас спочатку збільшилась кількість самих мрійників. Їх буде вже біля 500 мрійників. Звичайно, що на таку велику кількість потрібна надзвичайно велика кількість добрих чарівників. Тому надзвичайно радую, що такий складний період для нашої країни, в такій ситуації, щодня долучаються нові і нові благодійники. Ті, хто допомагали протягом 4 років, вони, звичайно, залишаються, вони допомагають, вони знають цей проект, не очікують. Але буквально навіть сьогодні долучилися ще 3 нових потужних організації благодійні, які готові допомогти, готові втілити мрії дітей-сиріт. І більше того, допомогти не просто фінансово, а виїхати 1 червня, одягнути футболки волонтерів, грати з дітьми в футбол, зайнятися арт-терапією. Це все є надзвичайно важливо для дітей, тому, відповідаючи на ваше питання, чарівники є. Серця наші є хорошими, глибокими, чуйними наших буковинців. Про що мріє наша буковинська? Переважно. Ви знаєте, цього року надзвичайно приємно, тому що на тлі всього, що відбувається в країні, мрії стають дуже патріотичними. От, особливо вражають листи дітей героїв Небесної Сотні. Я сьогодні їх також принесла. Діти мріють про мир, про єдність України, діти мріють про вишиванки, діти мріють про ковзарі. Що надзвичайно вражає, діти Героїв Небесної Сотні мріють стати міліціонерами, але справжніми і добрими. Це говорить про те, що навіть в такий складний період діти не є озлобленими, діти не є такими закритими в собі. Вони залишаються завжди по-дитячому відкритими, добрими, наївними і щирими. І саме тому, враховуючи таку ситуацію в країні, ми започаткували завдяки підтримці облдержадміністрації, підтримці Чернівецької міської ради, такий тиждень доброти, який відбуватиметься з 19 по 25 травня у Чернівцях. Власне, саме тому ми звертаємося до всіх інформаційних керівників, аби ви нам допомогли донести ідею даного заходу, даного проєкту. Тиждень доброти – це ряд чудових, надзвичайно добрих, глибоких заходів, які здійснюють громадські організації нашого міста спільно з владою міста для того, аби залучити до збору коштів, до втілення мрій усіх бажаючих, тих людей, як ми називаємо, людей пересічних громадян. Адже в цьому тижні доброти кожен знайде саме той захід, який йому буде до душі. Завдяки співпраці із спортбухом «Спорт для всіх» Георгієм Азурашою на Сухому оргкомітеті.